у Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білосова. Дорога, якої немає. Полісся потерпає від бездоріжжя. На що готові люди, аби мати можливість дочекатися швидку та пожежників? На грані обвалу. Чому чиновники заплющують очі на аварійний стан мостів в Івано-Франківську? Їсти не можна викидати. Що німці роблять із продуктами з прострочним терміном? Голівудське безсоння. Приготування до «Оскару» вийшли на фінішну пряму. Кому пророкують перемогу? Демонстрацію на підтримку кримських татар влаштували українці у Брюсселі. Громадські організації, представники діаспори та працівники посольства вийшли на площу міста із кримсько-татарським прапором. До кого зверталися та з якими вимогами, бачила Олена Абрамович. Крим – це Україна. З таким гаслом українські заробітчани, активісти, науковці, дипломати розгорнули кримсько-татарський прапор під символом Брюсселя – комплексом «Атоміум». Аби не лише посадовці Єврокварталу, а й туристи, для яких це місце – одне з найулюбленіших, були свідомі того, що відбувається на кордонах Європи. Хочемо продемонструвати в Брюсселі, в столиці Європейського Союзу, людям, що проблема існує, проблема не вирішена, а саме окупація Криму, захоплення українських моряків. Моряків, які тепер Росія якби взяла в полон, несправедливо. І тому цей прапор мобілізує людей, наших українців, тут за кордоном, щоб трошки нахилитися до правди, до України, з любов'ю, з серцем відстояти нашу незалежність. Європейські політики мають бути активнішими, кажуть учасники акції. Адже слабка реакція лише погіршує ситуацію. 24 українські моряки перебувають у російському полоні уже 3 місяці. Свободу українським морякам! Доєдналися до акції навіть діти. Коли я жила в Україні, я там проводила кожні мої літні канікули. Тому я дуже вболіваю за наш Крим, і мені здається, що це акція, щоб не пам'ятати нашим людям, що вони не самі, і ми їх підтримуємо навіть у Європі. Прихильникам єдності з Україною, які залишились в окупованому Криму, дуже непросто, каже український посол. На територію півострова з 2014 року після анексії не допускаються міжнародні моніторингові організації. Щотижня відбуваються арешти несанкціоновані, щотижня відбувається затримання активістів кримсько-татарських, українських та і російськомовних, які проти незаконної анексії Криму. Таку акцію громадські організації українців проводять у всьому світі. Прапор цей великий, який тут підписується, вже подорожував, був у багатьох країнах світу, в тому числі в Австралії, Сполучених Штатах, Канаді, Іспанії, Франції, Люксембурзі. Скоро буде в Німеччині. 28 червня він повернеться в день кримсько-татарського прапору в Київ, де відбудеться додаткова урочиста церемонія. Тим часом уже наступного тижня Європейський суд з прав людини розглядатиме скаргу України проти Росії через порушення прав людини у Криму. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Протягом останньої доби противник 12 разів обстріляв позиції наших військ, використовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння. Один військовий загинув та двоє отримали поранення. А вранці на Луганщині бойовики відкрили вогонь зі ствольної артилерії та мінометів. Били у центр села Золоте. Наші бійці евакуювали родини із осель просто під вогнем. Жертв серед місцевого населення немає. Зруйновано 7 приватних будинків. Я на диване проснулся от шума. Сюда прилетела первая. Я открылись от двери, включился свет. Я не знаю, каким образом горел свет. Я схватил ребенка, жену, опустил вниз. Потом все остальное начало взрываться. Потом в ушах зазвенело. Я не слышал ничего. Ребенок перестал разговаривать. Досягти миру на Сході можна лише шляхом прямих переговорів. Про це заявив народний депутат, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко.
Переговори ці має вести офіційна делегація України з чіткими директивами і з одночасним діалогом із суспільством. Потім питання потрібно винести на референдум. Політик зазначив, що мінські домовленості зупинили активну фазу боїв, однак потім процес був заблокований через відсутність політичної волі у влади. Крім того, у критичній ситуації опинились вимушені переселенці, наголошує Юрій Бойко. Позов кандидата у президенти України Юлії Тимошенко до Петра Порошенка сьогодні розглянув Верховний суд України. Я нагадаю, апеляційний суд у позовній заяві відмовив. В заяві цій йдеться про несплату за трансляцію передвиборчої агітації. Сторона позивача стверджує, що, користуючись своєю посадою, Петро Порошенко виступав на форумі «Відкритий діалог» і СМІ транслювали його промову як президента, а не як кандидата. І ось як коментують закиди сторона позивача та відповідача. Суть позову полягає в тому, щоб визнати ці дії протиправними раз і встановити, що якщо ти орендував приміщення як кандидат, оплачував рекламну продукцію як кандидат, агітував за себе як кандидат, то ти за цю агітацію по телебаченню повинен заплатити гроші. Суд першої інстанції встановив, що Петро Порошенко заплатив як кандидат за це, приймав участь як кандидат, агітував за себе як кандидат. Всі за нього агітували як за кандидата. Навіть банер, де він написав, що він присутній як президент, він оплатив як кандидат. Всі заходи, які проводились 9 лютого, в тому числі в Палаці спорту, вони були носили агітаційний характер і оплачувалися за рахунок виборчого фонду. На самому плакаті було написано, що це громадський форум «Відкритий діалог» за участі президента України Петра Порошенка. Ми знаємо, що Порошенко Петро Олексійович є в статусі і діючого здійснює повноваження президента України і перебуває в статусі кандидата на пост президента України. Тому ми вважаємо, що ця думка суб'єктивна. Петро Олексійович перебував і в статусі президента, відвідав цей захід, як в тому числі як президент України. І ще одне звинувачення з боку Тимошенко напередодні прокоментував глава МВС. Стосується воно сітки підкупу виборців. За словами Арсена Авакова, така схема існує і фінансуватись мала із держбюджету. Про це міністр внутрішніх справ заявив в інтерв'ю «Дзеркало тижня». Нацполіція розслідує кілька справ за заявою Юлії Тимошенко. Під виглядом матеріальної допомоги мотивованим агітаторам планували виплатити по 500 чи по 1000 гривень. Такі процеси вже зафіксовані силовиками і в МВС планують проводити обшуки, йдеться в інтерв'ю. За припущеннями міністра, на цю схему планувалося витратити до 1,5 мільярда гривень. Міністр нагадав, що будь-яка оплата за агітацію вважається підкупом. Полковник Збройних сил погорів на 10 тисячах доларів хабара, і це лише частина відкату, який офіцер зажадав від підприємців за підписання договору про закупівлю та монтаж камери спостереження. Їх планували встановити на Рівненському полігоні. Загальна сума хабара – 24 тисячі доларів. Здирником виявився командир Рівненського військового полігону. Полковника затримали напередодні, коли підприємець передав йому 7 тисяч доларів. Отримання армійцям ще 3 тисяч – правоохоронці задокументували раніше. Командира полігону відсторонили від виконання обов'язків на час слідства. І найближчим часом офіцеру мають обрати запобіжний захід. Військова прокуратура наполягатиме на триманні його під вартою. 30 кілометрів за 1,5 години. На Поліссі люди потерпають від суцільного бездоріжжя. Для автівок тамтешні шляхи – суцільний автослалом, де перешкоди – це ями по коліна. А для місцевих жителів – справжнє випробування. Шлях настільки вбитий, що люди бояться не дочекатися швидку чи пожежників. На що ладні піти селяни заради ремонту дороги – про це в нашому сюжеті. Де по коліна води, де глибше, де зовсім проваля. Так описують жителі Степангорода єдиний шлях до їхнього села. Тут ніколи не було асфальтового покриття. Ґрунтова дорога вщент вкрита глибокими вирвами. Тут, коли їдемо, спина починає, здоров'я людини починає спина боліти, внутрішні органи, так кажеться, що зараз почнуть відпадати. І не говорю за техніку. Не говорю, скільки раз нам приходиться робити підвізку за сезон. Люди обурені. Дорога від їхнього села до Володимирця схожа на поверхню місяця. А їхати до райцентру треба чи не щодня. І от я мати багатодітна, мене 10 діток. У нас ФАП є, але ж як дітки хворіють, температура, чи в нього пневмонія, кашлі, тож ми їдемо в район. І так само зуби лікуємо, у район їдемо. Тут у нас нема ж
нас амбулаторії на самому селі. Маршрутка до села двічі на день не їде, а ледве повзе. Майже 30 кілометрів до райцентру долає за півтори години. Перевалюються з ями у яму. Пасажирів у салоні від хитання по розбитій дорозі нуді. Швидкість можу дозволити 20 кілометрів, 10-15 в час. Дорога, можна сказати, танкодром, а не дорога. Забагато дороги, то здівательство просто з людей. Місцеві запевняють, у селі ніколи не бачили дорожників. Щоб якось відновити сполучення з райцентром, час від часу самотужки засипають ями. Там такі вже були ямки, що не можна було їздити, то піском їх засипали. А потім то вже то, ну, років два назад до люди самі нам м'яли, помні трохи, да, зібрали гроші, да, і щебенки позасипали. Це Духінович, але щебенка толку ніякого не дала, на год-два дай повилітала. Селяни неодноразово зверталися до чиновників, аби хоч частково відремонтувати шлях. Минулого року у квітні навіть перекривали міжнародну трасу. Протест тоді тривав 7 годин. Розійшлися люди, коли їм пообіцяли ями залатати. Та ремонт дороги досі так і не почався. Відповідь одна – нема грошей. Ямковий ремонт питання там не вирішить, там потрібен капітальний ремонт. Ми зараз вивчаємо можливість, що можна зробити по Степангородській дорозі, тому що кошти там дуже великі для капітального ремонту. Районний бюджет не вирішить цю проблему, однозначно. В облдержадміністрації про цей шлях знають та бідкаються. На Рівненщині майже половина місцевих доріг у жахливому стані. Це місцева дорога, яка перейшла на баланс для обласної державної адміністрації. Досить велика відстань, в один рік зробити це неможливо. Навіть якби ми акумулювали на один напрямок до Степангорода всі кошти, які мали надійти в Володимирецький район, їх би не вистачило для того, щоб в один рік зробити ці роботи. У Степангород нарікають місцеві жителі, відмовляються їхати і швидкі, і пожежники. Тож, аби не опинитися у повній ізоляції, селяни знову вимагатимуть ремонту. І знову радикально. Ми неодноразово зверталися до влади за дороги, щоб відремонтували нам дорогу. Но нас ніхто не чує. Поїдемо перекривати навесні. Думаємо, на двоє суток перекрити дорогу. Може, хоч тоді почують. Чиновникам і дорожникам селяни дали на роздуми 1,5 місяці. А тоді почнуть діяти. Бо по-іншому, кажуть, змусити владу відремонтувати вщент зруйнований шлях не виходить. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Івано-Франківськ на межі транспортного колапсу. Усі три автомобільні мости при в'їздах у місто на межі руйнування потребують негайного капремонту. Чому чиновники не поспішають їх лагодити, дізнавалися мої колеги. Безкінечний потік машин і постійні затори. Міст через Бистрицю Солотвинську – найбільш загружений відтинок дороги в Івано-Франківську. Найгірший стан тут і асфальтного покриття. Машин тут рух постійний і рух дуже напружений. Години пік тут дуже важко проїхати. Потребує капітального ремонту, тому що вони стараються щось робити з ним, стараються ремонтують час від часу, але він просідає, їхати неможливо. Їхати не тільки неможливо, а й небезпечно. Нещодавно один із водіїв в'їхав тут в яму. В машині вирвало подушку двигуна. Чоловік викликав патрульних. Вони склали протокол про неналежний стан дорожнього покриття. Найбільші вибоїни одразу полатали. А от пішохідна зона так і залишилась на скрізних тріщинах, що можна навіть провалитись. Цей міст, він аварійний. Він взагалі-то аварійний. Проїжджа частина, сяк-так, може бути. А от тротуар, увечір можна ногу зламати. Дорожня служба, я вам кажу, погано працює. Найменша повінь і місто обвалиться, стверджують фахівці. Аж за 40 років капітально його жодного разу не лагодили. Часткові роботи проводили у 2015-му. Тоді за 1,5 мільйона гривень відновили зруйновані деформаційні шви та замінили верхній шар покриття. Сьогодні від ремонту немає сліду. Позаду мене один із найбільших спальних районів Івано-Франківська – Пасічна. Добратися звідси до центру міста можна тільки через цей автомобільний міст. Якщо переправа обвалиться, під різними цвіту опиняться тисячі людей. Івано-Франківськ з усіх боків оточений річкою, і 3 з 4 в'їздів пролягають через переправи. Побудовані всі ще 70-ті роки минулого століття і нині потребують негайного капітального ремонту. На цьому через Бистрицю Надвірнянську асфальт відпадає великими кусками, проваліж забивають дошками. Таке провалі, потім його стрічкою обродили, потім дошками забили. Хіба саме нормально? По-перше, тут повинен вже робитися якийсь капітальний ремонт. По ньому видно, що тут повинна вже мінятися навіть арматура. Зовсім це ржаво. Ремонтувати треба негайно, погоджуються чиновники. Єдина проблема – немає коштів. Капітальний ремонт кожної переправи – це десятки мільйонів гривень, яких нині в міському бюджеті просто немає. В планах у нас є капремонт.
і вже виділено кошти в цьому році на виготовлення проектно-кошторисної документації. Що стосується виконання самих робіт, то все буде залежати від фінансування. Крім ремонту старих мостів, місто потребує будівництва нових, кажуть чиновники. Івано-Франківськ стрімко розростається, і переправи вже не справляються з потоком транспорту. За новим генпланом у місті планують звести додатково 4 нові мости. Щоправда, це у 30-річній перспективі. Жанна Дучак, знову Автоназ, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У Карпатах завершилася рятувальна операція. Двоє туристів загинули і ще двоє госпіталізовані із обмороженими кінцівками. Відомо, що восьмеро туристів ще у п'ятницю вирушили на гору Піп-Іван. Того дня різко погіршилися погодні умови, температура знизилася до мінус 20. І самостійно повернутися люди не змогли. Четверо з групи добралися до пошуково-рятувального відділення. Решта залишилися чекати біля підніжжя гори. Коли рятувальники дісталися до них, двоє вже були мертві, і один із них – це керівник станції юних туристів у Коломиї. Якби група туристів перед сходженням зареєструвалась, коли б вони звернулись до рятувальників, рятувальники, звичайно, їх би повідомили про погіршення погодних умов, які очікуються, і такого могли б уникнути такої біди. Тварини не одяг. І з таким гаслом сьогодні на вулиці міста вийшли десятки киян. Активісти та зоозахисники вимагали, аби Верховна Рада прийняла закон про заборону виробництва хутра на території України. На акції під назвою «Антихутро» побували і наші кореспонденти. Вироби із хутра Анна не носить вже кілька років. Каже, відмовилась одягати такі речі через любов до тварин. Тож свою дублянку принесла для того, аби віддати. Это было куплено давно, до того, как, говорится, у меня полностью поменялись приоритеты жизненные. Поэтому они у меня уже лежат больше 3 лет, я их не одеваю. Мне это не нравится, я себя чувствую некомфортно. Поэтому это вещи более необходимы людям, которым нечего одеть. Проти знущань над тваринами заради моди виступає і Віра. На захід прийшла, аби підтримати однодумців. Кожне життя має право на те, щоб бути. Ми не маємо вирішувати, кого вбивати, кого не вбивати заради їжі, чи одягу, чи будь-чого. Я вважаю, що з тваринами ми маємо поводитись максимально класно. Кожна шуба – маленький свиток! Збирали шуби та дублянки на антихутряній акції, яку організували громадські активісти та зоозахисники у столиці. За їхніми словами, ферм, де виготовляють хутряні вироби, в Україні стає дедалі більше, тому і з цим потрібно боротись. На сьогоднішній день 14 країн Європи відмовилися від хутряних ферм. Хутряні ферми через це починають пересуватися в країни, які виробники вважають країнами третього світу, де екологічного регулювання і гуманістичного фактично немає. І, на жаль, такою країною стає Україна. Багато дизайнерів вже пропонують альтернативний одяг, багато фірм, де по теплостійкості нічого, зовсім не поступається хутру. Єдиний вихід зупинити цю ситуацію – це прийняти законопроект. Він забороняє хутрове виробництво по аналогії з європейськими країнами. Такі акції прийшли одночасно у 10 містах України. Зібрані шуби та дублянки організатори передали до благодійного фонду, аби віддати безхатченкам. Активісти сподіваються, зареєстрований законопроект щодо хутряного виробництва у Верховній Раді незабаром таки приймуть. Іван Еліна, Павло Лисенко, телеканал Інтер. Незвична художня галерея відкрилась на Одещині у селі Нерубайське. Картини експонують під землею у катакомбах. Як глядачі бачать зображення у темряві, знає Андрій Анастасов. Музей партизанської слави у селі Нерубайське. Тут у катакомбах місцевим жінкам виділили приміщення для підземної галереї. Чудо відбувається, коли у коридорі гасне світло. Картини оживають завдяки люмініфорним фарбам. Вони спочатку накопичують світло, а потім віддають його. В експозиції майже 40 робіт. Усе це завдяки ентузіазму майстринь. І ми бачимо, як міняється сюжет картини кожної секунди і кожної зарплати. Ми збирали хто 500, хто 1000 гривень, вкладали в фарби, вкладали в матеріали, звичайно. А народжувалися полотна тут, у сільському клубі. Жінки розказують, картини, написані звичайними фарбами, дуже швидко псуються у підземелі, їх вбиває вологість. Отже, довелося експериментувати з різними сумішами, аби розробити вологостійке покриття. Технологію тримають у таємниці. Тримаємо. Дуже легко догадатися. Художники, може, і догадаються, любі, а може, і не догадаються. Ну, всім розказувати ми не будемо. Та в нас там послойне письмо, воно як трошки в 3D, тільки масляними фарбами, скажімо так.
Арт-студія об'єднала різних жінок. Тут і вчителі, і медсестри, і дизайнери, і домогосподарки. До виходу на пенсію Зінаїда Полієнко працювала поваром. Каже, здійснилася давня мрія, бо відчуває особливе задоволення від творчості. Я балдію. Я скажу, ну, приятно, сильно, невозможно сказати, нічого. Кажуть, що я роблю свою роботу, я все туди влажую. У мене картини всі думаючі, не пусті. Це ж цікаво, розумієш? Сільські пейзажі, фантастичні ландшафти із замками та водоспадами, урбаністичні мотиви. Із кожного віконця на картинах лється світло. Майстрині діляться. Відвідувачів підземної галереї намагаються заразити оптимізмом та добротою. Зараз складна життя, да, вот такі времена складні. Ну, все одно ми как бы, хотіли передати, щоб люди не відчаювались. В картині хотіли передати в картинах. Вот що чекає Україну нашу в майбутньому. Процвітання, красота, багатство. Найближчим часом за допомогою музейних працівників художниці планують розширити свою галерею, аби катакомбна виставка стала справжньою культурною пам'яткою. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Врятувати від смітника у Німеччині стартувала кампанія боротьби із викиданням їжі. Вже навіть з'явилися магазини, де торгують продуктами, термін придатності яких минув. Тетяна Логунова знає більше. Овочі, крупи, молочні продукти. На полицях цього берлінського супермаркету стандартний вибір товарів. Ціни ж в кілька разів нижчі, ніж в інших магазинах. Тут продають продукти з простроченим терміном придатності і пояснюють клієнтам, їх все ще можна вживати. У Німеччині на продуктах вказують мінімальний термін зберігання. І люди думають, що після вказаної дати товар вже непридатний і краще його не їсти. Ми ж хочемо, щоб люди ставилися до продуктів харчування більш свідомо і довіряли своїм відчуттям. Чергу в магазині не видно, але покупців вистачає. Багатьом продуктам з простроченим терміном придатності не місце на смітнику. І це божевілля – викидати половину їжі, яка ще придатна до споживання у той час, коли люди у світі помирають від голоду. Навчити німців більш свідомо і дбайливо ставитися до продуктів харчування хоче і уряд. 11 мільйонів тонн придатних для споживання продуктів щороку викидають у Німеччині. Тобто кожен житель країни відносить на смітник більше 50 кілограмів. Німецькі політики започаткували кампанію, мета якої – зменшити ці цифри вдвічі. 1, 2, 3. Нюхай, коштуй, насолоджуйся. Це лозунг нової кампанії і інструкція для споживачів. Експерти Міністерства з питань харчування і сільського господарства закликають німців орієнтуватися не на мінімальний термін придатності, а на свої власні відчуття. Мета нашої акції – переконати людей не викидати, а використовувати продукти, які ще надто хороші для смітника. Їжу потрібно цінувати. Крім роз'яснювальної роботи, міністерство планує оптимізувати розфасовку продуктів, запровадити дрібніші упаковки і так звані розумні цифрові етикетки. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Перші кровопролиття на венесуельському кордоні. Напередодні військові, підпорядковані режиму Ніколаса Мадура, застосували сльозогінний газ і гумові кулі до протестувальників. Вони на чолі з лідером опозиції Хуаном Гуайдо на кордоні з Колумбією зустрічали вантажівки із гуманітарною допомогою. 4 людини загинули, 18 дістали поранення і щонайменше 3 машини були спалені. Тим часом Мадуро назвав доставку харчів та медикаментів з-за кордону провокацією. Оголосив про розрив дипломатичних відносин із Колумбією і дав Боготі 24 години на евакуацію співробітників посольства у Каракасі. Які країни накрили потужні снігопади, коли НАСА відправить перший пілотований корабель на Міжнародну космічну станцію та як у Франції попрощалися із німецьким модельєром Карлом Лагерфельдом? Про це та інше у нашому огляді. Майже 300 автівок згоріли під час авіашоу в Індії. Інцидент стався у місті Бангалор, що в штаті Карнатака. За попередньою інформацією, вогонь побачили місцеві жителі на парковці поблизу аеродрома. Полум'я швидко перекинулося на сусідні транспортні засоби. За даними поліції, причиною пожежі стала непогашена цигарка, яку викинули в суху траву.
На Грецію обрушилися снігопади. Негода накрила північні та центральні регіони країни. У деяких містах швидкість вітру сягає 70 км на годину, а температура повітря впала до 10 градусів нижче нуля. Через снігопади без світла залишилися декілька населених пунктів. Метеорологічна служба Афін попереджає, негода триматиметься ще протягом кількох днів. Сніжна буря дісталася і турецької столиці. У Стамбулі сніговий покрив сягає 11 міліметрів. Негода паралізувала рух по автомагістралях, а в аеропорту відмінили кілька десятків рейсів. Влада вже планує закрити протоку Босфор, якщо найближчим часом негода не вщухне. Метеорологи тим часом радять місцевим жителям бути уважними на дорозі. Подолати 4,5 тисячі кілометрів задля саміту. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин відправився у в'єтнамську столицю на власному броньованому поїзді заради зустрічі із американським президентом Дональдом Трампом. Загалом подорож займе кілька діб. Це буде вже друга зустріч Кім Чен Ина із Трампом. Перша відбулася минулого червня у Сингапурі. Японський імператор Акіхіта відзначає 30-річчя перебування на троні. З цієї нагоди біля храмів зібралися тисячі людей, аби помолитися за здоров'я імператора. 85-річний Акіхіто зізнався, його шлях був непростим, особливо в післявоєнні роки. Але Японія впоралася з усіма труднощами. Цей рік для нього стане останнім в статусі імператора. Спадкоємцем престолу стане його син Нарухіто. Перший пілотований космічний корабель відправиться на Міжнародну космічну станцію вже наступного місяця. Космічне агентство НАСА затвердило тестовий запуск корабля Crew Dragon компанії SpaceX. Ілон Маск тим часом на своїй сторінці у Твіттері повідомив, випробовувальний політ Crew Dragon відбудеться без пілотів. І якщо спроба буде вдалою, наступний запуск супроводжуватимуть двоє членів екіпажу. Перший запуск планують провести вже 2 березня. Франція попрощалася із легендарним німецьким модельєром Карлом Лагерфельдом. Кутюр'є поховали під Парижем. Прощальну церемонію у закритому форматі відвідали родичі Лагерфельда та його близькі друзі. Карл Лагерфельд помер 19 лютого у віці 85 років. Останні декілька тижнів він не відвідував покази модного дому «Шанель» та скаржився на сильну втому. Кіношні пристрасті. У Лос-Анджелесі вже все готове до цьогорічного вручення Оскарів. Що відбувається у кулуарах церемонії і що самі номінанти думають про власні шанси? Дмитро Анопченко із останніми новинами з «Червоної доріжки». Момент, коли з червоного килима знімають захисну плівку, означає, приготування фактично завершені. Повністю готові і трибуни, і декорації, встановлені сотні прожекторів і камери, підключити великі плазми. Ось і все, що залишилося. Зараз уперше за багато років кардинально змінили дизайн. На доріжці більше немає скульптур Оскара, що традиційно прикрашали церемонію. Замість них – постери найгучніших фільмів, серед яких «Зелена книга», за роль у якій Махершала Алі практично 100% отримує свою нагороду. Про це навіть його суперники по номінації відверто говорять. Це вже просто в камені викарбували за цей місяць. Чудовий актор Махершала Алі вже має цю нагороду у кишені. Тому 4 номінантам, що залишилися, доведеться просто насолоджуватися процесом. У нас немає жодного шансу. А ось у категорії «Найкраща жіноча роль» ситуація кардинально інша. Фаворитка букмекерів, героїня фільму «Дружина» Глен Клоуз, лідер за кількістю номінацій на «Оскар», для неї це вже 7-ма, поки не наважується відкрито заявляти, що статуетка гарантовано буде у неї. Адже головна конкурентка – сама Леді Гага. За роль у «Народжені зірки», фільмі, який із захватом прийняла Америка. Стрічка кілька місяців з екранів не сходила. Знаєте, для мене дуже важко все це розцінювати, як виграю, не виграю. Не думаю, що тут взагалі будуть ті, хто програли. І заявляти, я сподіваюся, виграти мені б не личило. Оскільки гляньте, хто у моїй категорії, подивіться, яку чудову роботу вони зробили. Бути серед них – це вже для мене честь. І попри всю напускну дипломатичність, двобій цих двох актрис – одна з головних інтриг цьогорічної церемонії, до якої вже менше доби, а отже і обмеження все жорсткіші. Зараз буквально останні хвилини, коли тут, на розі з Голівудським бульваром, ще дозволено рух автомобілів. Ті машини, яких ви бачите, їх водії просто щасливчики, адже найближчим часом тут все перекриють, все зупинять аж до самого вечора. Коли проїхати тут, зможуть лише зірки на своїх лімузинах, лише обрані, яких запросили пройти червоною доріжкою.
Фанатів триматимуть на іншому боці вулиці, за металевими ґратами у два людських зросту, аби ніхто не вискочив на проїжджу частину до свого кумира, поки він виходить з автівки. А шанувальники стікаються з усієї Америки. Хтось, як ця дивна жінка, жодного Оскара за останні декілька років не пропустив. Вони теж отримують, власну хвилину слави. Що стосується зірок, на відміну від минулих років, церемонію ніхто більше не бойкотує. Мають з'явитися всі. Адже, по суті, не існує іншої події, після якої про твою сукню, зачіску та супутника говорили б так багато, як після появи на червоній доріжці. Сама церемонія почнеться о 3-й ночі за київським часом. Тож про підсумки ви дізнаєтеся вже вранці понеділка, коли прокинетеся. Але Голівуд сьогодні всю ніч не спатиме. З Лос-Анджелеса Дмитро Ановченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора, побачимось завтра.